Шахта «Надія» – 500 метрів під землею. Саме тут четверту добу поспіль страйкують шахтарі. Майже 30 гірників вимагають чесно зароблених ними грошей, які їм заборгували ще з березня. Не виплата заробітної плати півроку практично. Скільки можна вже? Нема за що існувати, нема за що жити. Ми жили найкраще, надіялись, працювали. Знали, ну, нам обіцяли, що нам заплатять, ну скільки можна, ми ж теж люди живі, у нас є діти, у нас є сім'ї. Ми тут сидимо, мучимося теж, щоб нам виплатили нашу зарплату. З шахти вже піднялися кілька вуглекопів, в них суттєво погіршився стан здоров'я. На це відреагувала влада. Приїхав чиновник, а ще гірникам перерахували кілька відсотків від липневої зарплати. Та це шахтарі називають задобренням, щоб виманити їх з копальні. Реакції як такої ніякої немає. Ефективною. Не те, що нам обіцяють, але виплати нам немає. Наш замміністра енергетики обізвав терористами. За свої гроші вибиваємо. Пан Зорін. Зорін. На поверхні шахтарів підтримують колеги, родичі та інші працівники підприємства. Усі опинилися у скрутному становищі через невиплату грошей. Всі в кредитах зараз. Що нам Верховна Рада погасить кредити наші? Депутати так получають, як ми всі получаємо, чи як? Чому депутат має, а простий шахтар не має? Скажіть, будь ласка. Дітям що скажеш? В школу немає, бо не виплатили? Що нас довели до того стану? У мене четверо дітей. У мене дитина сьогодні пішла до школи, перший клас. То жінка зняла останні з кредитки, щоб дитину дягнути до школи. Та він довів дитину до школи, пішов все до хлопців. Вчора ми стало погано, мене вивезли просто. Я на першій групі, чоловік один працює, двоє дітей. Ми сидимо без грошей, кредити. А з чого їх гасити? За світло нам світло відключать, газ відключать. Як нам жити? Ми дитину на сьогоднішній час відправили в школу без нічого. Загалом працівникам шахти «Надія» заборгували понад 50 мільйонів гривень. Мовляв, шахта збиткова через неефективних управлінців. Щоб отримати зароблене, шахтарі і до президента їздили, і облраду пікетували. Однак тепер готові піти ще далі. Вирішили їхати, перекривати дорогу, там жінки будуть, ну, тобто, щоб підтримати, тому що з кожним днем, з кожною годиною їм там в шахті все важче і важче. Гірники залишатимуться під землею, допоки їм не виплатять усю зарплату. А крім перекриття доріг, можуть розпочати голодування.